Привіт всім! Отже, любі друзі, отримала я орхідейку. Зараз буду її відкривати. Ось як її гарно опакували. Дивіться, показую, як гарно пакують. Написано вверх. Зараз буду відкривати. Так, навіть не знаю, з чого почати. Так, друзі, я не можу так знімати і відкривати. Зараз відкрию, а потім покажу, бо це мені складно, дуже складно. Ось я вже відкрила, і тут як дверця відкривається, і що ми бачимо? Хай живе королева! Так, ще треба отут. Ну, це ми вже будемо робити ножицями. Обережно тримається тут. Зараз я її так само перервуся і потім покажу вже, коли дістану її. Ну ось, любі друзі, я і дістала свою нову орхідейку з упаковки поштової. І що це за орхідейка? Це у нас Violet Queen. Від такого продавця. Світ орхідей. Ось їхня візитка. Місто Нетішин. Хмельницька область. Дуже дякую. Зараз буду діставати її. Як ви знаєте, в мене ж загинула моя дітка Violet Queen. І я дуже засмутилася. І вирішила купити собі таку саму орхідею, того ж самого сорту, щоб не сумувати. Бо життя коротке, треба себе радувати зараз і не відкладати на потім. Не відкладайте своє життя на потім. І отже, моя королева загинула, але хай живе королева. Вже не дітка, а доросла квітуча рослина. Зараз я її дістану і вже поставлю, покажу вам без упаковки зовсім. Ось я її вже зовсім дістала і можу показати повністю, яка вона. Дивіться, трошечки листячко пожовтіле від того, що вона довго була в целофані. І тут є листочок такий, що викликає трошки занепокоєння. Там є торф-стакан, тому я буду якомога скоріше її діставати і дивитися, що там з нею. Шия нормальна, нема тут ніякої, нічого підозрілого нема, але все ж таки я її дістану, зроблю їй, мабуть, профілактику. Так, наче вона трохи коріння дуже сухе, мабуть, ці корінці повітряні трошечки чимось напою, трошечки, щоб вони пожвавішали. Так, і вона постоїть, і може навіть сьогодні займуся нею. Ось така в мене королева за 440 гривень. Світ орхідей, місто Нетішин. Так, я вирішила її полити одразу. Бо я буду пересаджувати, і мені потрібно, щоб оці корінці були трошки м'якенькими. У нас повітряна тривога, отак. Так що головне, щоб встигнути спастися. Так, мені треба, щоб оці корінчики
Були у воді, але щоб кора залишилася сухою. Тому я так зробила. Ось, зараз буду дивитися, що там за тривога. Ну ось пройшло вже десь біля години. Вже все в нас заспокоїлося. І дивіться, які стали в орхідеї корінці. Вона стояла весь цей час у воді. І корінці стали зеленими трошечки. Напиталися вологою. Корінців там багато. Ось ті корінці, які в горщику ще зелені, тому я не хотіла їх поливати, а оці тільки, які повітряні і були дуже-дуже такі в сумному стані. Тим більше, якщо я буду з нею щось робити найближчим часом, то мені потрібно, щоб ці корінці повітряні були м'які і податливі, щоб я могла їх укласти у горщик. Бо вони дуже довгі, і так вона не зможе існувати з такими довгими корінцями. Зараз я її вже буду діставати з водички і буду думати, що робити з нею далі. Так, ось я вже її дістала з водички і трошечки розібрала кору і бачу, що тут великий-великий торф-стакан. Тому, мабуть, прийдеться все це розбирати і виймати отой торф-стакан. Ось він аж де, і там потрібно буде її все ж таки намазати фундазолом заради профілактики. Хоч мені і не дуже хочеться цим зараз займатися, я б її краще залишила отак стояти, але я не можу, бо які в нас часи, ви ж бачите, що буде завтра, взагалі невідомо. Чи буде в мене завтра можливість нею зайнятися, чи післязавтра навіть. Тому я зроблю це зараз. І зроблю це максимально нетравматично для неї. Ну ось я її і дістала. Як бачите, просто взяла за кущик і вийняла з горщика, не перегортаючи її униз. Бачите, яке гарне-гарне коріння, як його багато. А це, оце торф-стакан, і він вологий. Тому його треба обов'язково і терміново зараз знімати, чим я зараз і займуся. Буду це робити дуже обережно, дуже ніжно, щоб вона нічого не помітила. Ось я почала розбирати торф-стакан, і бачите, що це там таке. Якась дивна плівка, від чого вона? Поки що мені не зрозуміло. Буду розбирати далі. Ви бачите, є чорні місця, там, де був торф-стакан, тому його потрібно якомога швидше вийняти, щоб спасти цю рослину. І ось я добралася до цього листочка. Бачите, там щось чорне. Тобто оцей листочок я буду знімати. І все там прочищати і мазати фундазолом. Так, ось я зняла вже листочок. І що ми там бачимо? Багато чорного. І оцей старий квітконос теж треба відрізати. Щодо цього листочка, я не знаю. Поки що сумніваюся, не буду його знімати. Але треба все це максимально зачистити, все чорне познімаю, все сухе, всі навіть якісь окремі ділянки корінців, які викликають підозру, теж треба зачистити. Отже, буду займатися цим просто зараз. Ось я вже продезінфікувала і приготувала весь необхідний мені інструмент. А тримачі квітконосів не знімала поки що.
Так, ну ось результат моєї роботи. Почистила все, що могла дістати. Трошечки місцями поранила, але не дуже суттєво. Зараз оброблю це перекисом, а потім дам підсохнути і буду мазати фундазолом. І потім ще раз дам підсохнути і буду висаджувати в нову кору, бо ця кора, як я бачу, вона не дуже хороша. Її треба міняти. І бачите, скільки тут коріння. Треба інший горщик, більший. Хорошу кору орхіату буду робити суміш. Але це не зараз. Зараз я її отак залишу. І буду потім трохи згодом обробляти фундазолом. Оце місце чорне, ви бачите? Це слід від квітконоса, який сюди впирався, вона терлася, листочок терся об квітконос, тому це така механічна ранка зробилася. Оці чорні місця я всюди замажу фундазолом, я думаю, що воно не буде тут проблем. Я думаю, що оця вся чорнота її робить саме торф'яний стакан. Оце вона залишає торф'яний стакан після себе таку чорноту. Тому будемо її від неї рятувати. Отак. Королева. І знайдемо для неї особистий трон, тобто новий горщик. Бо цей вже все, вона в нього не влізе. Як вона в ньому сиділа, навіть не уявляю. Ой. А оце торф'яний стакан, я його викидаю. Стару кору віднесу на балкон і буду використовувати як мульчу для того, щоб не пересихала земля, щоб рідше поливати, бо в мене на південній стороні дуже-дуже висихає земля. Знаєте, я перебрала цілу купу горщиків, і не в один вона не влазить. Тільки оцей великий. Він великий, але якщо розм'якчити кору водою, може, і влізе. Не знаю. Тобто, чи взагалі залишити її без кори? Просто у вазі, так в мене вази такої нема. Треба пошукати, куди її поселити. Мабуть, в якесь кашпо. Поки що, а там буде видно. І ось, друзі, знайшла я в себе ось таке кашпо, дуже красиве. Якраз воно їй личить. І поки що заселю її в це кашпо. Якраз по розміру коріння воно високе, і вона буде там жити без кори. Поки що без кори, поки я не роздивлюся цю її шию, бо мені щось не подобається її стан. Ну і ось що в мене вийшло. Не судіть мене суворо, будь ласка, але так же ж хочеться зберегти хоч цю рослину, щоб вона в мене не загинула. Розумієте, бо ось я її так поки що залишаю, без нічого. В пустій вазі, в пустому кашпо. Кашпо таке просто підходить до неї. І поставила паличками, щоб вона трималася хоча б якось, а не падала. Ось таке в мене вийшло. На цьому я буду прощатися, бо вже і так дуже багато часу зайняла в мене вона. Я ж сьогодні її і отримала, і виходить, що нею і займалася. І поки вона в пустій
вазі, в пустому кашпо. Я буду за нею спостерігати, буду дивитися на оці жовті листочки і буду обробляти, коли вона підсохне. І буду дивитися, щоб з нею нічого не сталося такого, що сталося з попередницею. Ось так, на цьому я прощаюся з вами. Дякую, що були терпеливі до мого відео, додивилися до кінця. Бажаю вам миру, злагоди, щастя і всього-всього найкращого. До побачення!